Працює Виноградівське телебачення. В ефірі програма «Події тижні». І сьогодні ми вам повідомимо про наступне. Напередодні районної сесії, зокрема, засідала і постійна комісія з питань законності, правопорядку, депутатської діяльності та етики. Валерій Пацкан провів у Виноградові перший прийом громадян в якості депутата і голови комітету Верховної Ради. Яке покарання понесли міліціонери за п'янку в одному з барів? Про це повідомив начальник райвідділу міліції Янош Дорчинець. Чернянська сільська рада намагається повернути місцевий ставок до власності місцевої громади. Кубок області з мотокросу пройшов у Виноградові. Наймолодший бронзовий призер – першокласник з нашого міста. У дні весняних канікул пройшов незвичний захід – зустріч із талановитими вихованцями гуртків, які працюють на базі Центру позашкільної роботи з дітьми. Першого квітня багатьом жителям Виноградівщини було не до сміху. Внаслідок сильних опадів і танення снігу у горах рівень води у Тисі і Боржаві різко піднявся до критичного. Місцями ріки вийшли з берегів і затопили поля, але під кінець дня 1 квітня підйом води припинився. На жаль, знову повторюється обурлива ситуація зі сміттям. На всю ширину русла течія безперервно несла пластикові пляшки. Тож після спаду води всі береги будуть, як і торік, укриті пластмасовими. Масовим непотребом. Як не прикро, та доводиться констатувати, що донедавна найчистіші ріки Європи поступово перетворюються на бридкі сміттєзвалища. І в продовження водної тематики. 2 квітня аварійною бригадою Виноградівського міжрайонного управління водного господарства в кількості 10 чоловік, спільно з аварійною бригадою МНС у кількості 19 чоловік, на понижених місцях правосторонньої дамби ріки Боржава в районі сіл Боржавське Заріччя проведено роботи по укладанню біля 500 мішків із сипучими матеріалами та попереджено підтоплення близько 300 гектарів сільгоспугідь Іршавського району. Хірургічне відділення райлікарні отримало цінні подарунки, фіксувало події на камеру Виноградівське телебачення. Go to surgery room, he just will show you. Можна. You can stand here. От то є лапароскопічна ситуація. Yes, for sure, in laparoscopic surgery they have to use warming. So we have very good contacts to the hospital. Вже 3 роки ми маємо дуже хороші контакти з нашою лікарнею, і ми періодично наводимо справки, цікавимося, де потреба, найбільша потреба, в якому обладнанні. To help where we can. Yes, it is a very big step. Медична промисловість, вона має дуже високі стандарти. І ми дуже раді, дуже горді тим, що ми сертифіковані для європейських і американських стандартів медичної промисловості. Це для нас дуже великий прорив і крок вперед. В цілому, маючи лапароскопічну стійку і одну комплектацію інструментів, ми могли виконувати оперативні втручання не в такій кількості, яких потребував наш район і ті хворі, які прибували з інших районів. Однак дана допомога мецената, конкретно містера Еверса, значить, вона допомагає нам у тому, що збільшує кількість або комплектацію ендоскопічного інструментарію і дозволяє нам проводити операції в більшій кількості. А саме на протязі дня, без проведення додаткової стерилізації, одна почергово за другою операції. І розширити об'єм оперативних втручань, як планових, так і ургентних. Мало того, використовувати для проведення оперативних втручань при других нозологіях, а зокрема при панкреатітові, при кістах різних локалізацій. Перевага в використанні даної апаратури, вона як економічна, так і косметична, так і трудова реабілітація. От основні пункти, з приводу чого ми зібрались сьогодні і що допоможе дана комплектація ендоскопічної апаратури. На сьогоднішній день при недостатньому фінансуванні закладів охорони здоров'я в районі, звичайно, що неможливо закупити нове обладнання для покращення введення нових технологій у охороні здоров'я. Той подарунок, який ми отримали, то підприємство «Автомотив» і керівник «Еверс Йорг», який неодноразово нам допоміг у придбанні нового обладнання.
на протязі 3 років, відколи я очолюю лікарню, то Еверсом Йоргом нам подаровано у лікарню 2 нових гематологічних аналізатори, а сьогодні ми отримали комплект обладнання, інструментарію для лапароскопічної установки. Першого квітня легендарному динамівцю Михайлу Коману виповнилося 85 років. Народився він 1 квітня 1928 року в маленькому словацькому містечку Люботині. У багатодітній сім'ї, коли йому було 6 років, сім'я переїхала до Виноградова. Розповідь про нашого земляка дивіться в суботньому ефірі о 14 годині у програмі «Життя відомих людей Виноградівщина», а також на офіційному сайті trkvinogradov.com.ua. Першого квітня у День сміху свої 55 років відзначив і добре відомий нашим глядачам заслужений сміхоров Закарпаття, артист розмовного жанру з Іршавщини Юрій Мельник. Мабуть, сама дата народження вплинула на його життєве покликання – дарувати людям радість своїм неповторним талантом вчиття гумористичних творів. У його високопрофесійному виконанні звучать вірші багатьох майстрів веселого дотепного слова, а прискіпливі журі багатьох всеукраїнських фестивалів не раз визнавали Юрія Мельника лауреатом або дипломантом. Гумористичну програму за участі Юрія Мельника зможете переглянути в суботньому ефірі о 14 годині за київським часом і, звичайно, на офіційному сайті trkvinogradov.com.ua. У Закарпатській обласній бібліотеці для дітей і юнацтва відбувся заключний тур конкурсу «Кращий читач року-2013». Оцінювало юних конкурсантів компетентне журі, на чолі якого був відомий закарпатський поет, голова обласної спілки письменників Василь Густі. Виноградівщину на цьому конкурсі представляли Наталія Лешко, учениця 7 класу загальноосвітньої школи номер 4, та Юрій Уршанський, учень 6 класу міської гімназії. Всі учасники конкурсу були нагороджені грамотами та цінними подарунками, а головними переможцями були визнані наш виноградівець Юрій Ушанський та Мукачівка Кулібаба Наталія. Вони візьмуть участь у заходах фестивалю дитячого читання «Книгоманія», що відбудеться у Львові 16-19 травня. Розкажи нам, це часто ти буваєш тут у бібліотеці, чи любиш ти читати? Так, мені дуже подобається читати книжки різні. Здебільшого ти з бібліотеки їх береш і вдома? Так, здебільшого їх беру з бібліотеки. А чи береш ті книги, які у програмі, чи і поза програмою шкільної? Я беру і ті, і ті. Ну, а які от позапрограмні, чи читав ти кого, допустим, Жюля Верна? Романа? Я читав його багато романів. 15-річний капітан, 20 тисяч під водою, так і інші. А ще які автори тобі подобаються? Артур Конан Дойл мені дуже подобається. Ну, подобається також Ролінг. Ну, все. А як було на конкурсі? Там багато дітей приїхало? Там було дуже багато дітей. Із всього Закарпаття? Ну, не всього, там з одного району не приїхали. А, тобто. І важкі давали питання? Деякі легкі були, деякі важкі. Просто так, чи в ігровій формі, чи в тому журі, яке оцінювало, були помічники якісь? Були й помічники. Пірати? Угу. А чим, яку нагороду ти дістав? За участь я дістав фотоальбом, а за те, що переміг, я дістав книги Олександра Гавроша. Вранці 2 квітня житель із селища Королево, пенсіонер 1948 року народження, намагався перейти залізничну колію у невстановленому для цього місці і потрапив під колеса вантажного потяга. Як наслідок, чоловік залишився без стопи правої ноги. Зараз він перебуває у районній лікарні. Четвертого квітня о 5-й годині ранку на колії залізничного вокзалу міста Виноградова знайдено труп 47-річного місцевого жителя із ознаками смерті, які характерні для травмування залізничним транспортом. Травми виявилися несумісні із життям. Труп направлено в морг районної лікарні.
Новоградівське телебачення продовжує знайомити глядачів із дільничними інспекторами міліції. Отже, лейтенант міліції Бігорі Віктор Олександрович обслуговує вулиці Черняховського, Кооперативна, Гінцака, Чкалова, Гечки, Лермонтова, Репіна, Довженка, Висоцького, Зеленяка, Велика Садова, Мала Садова, Угочанська, Польова, Слав'янська, Тиха, Квіткова, Народна, Гречки, Космонавтів, Гагаріна, Зелена, Терешкової. Ну що ж, це були всі головні події тижня, що минув. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. До побачення, не хворійте і гарних вам новин!